Ми маємо, Володимир Борисович Біліков наразі не зміг сьогодні бути присутній, тому я за нього виступаю. Пробачте мені, це не зовсім моя тема, я просто інакшу тему веду. Я просто знайома з цією темою, з цими розробками. На базі цих технологій просто можна створювати також екопоселення, які можуть бути абсолютно самостійними з точки зору енергопостачання, водопостачання, обробки своїх відходів і так далі. Що ми маємо по тому, що було представлено у відео? Це кавітаційні теплогенератори. Вони наразі, це вже, мало того, що це патент України, це абсолютно українська, 100% українська розробка. Вона вже представлена не тільки на території України, вона ще представлена в багатьох країнах Європи. І ефект, який був означений, це не стільки наразі використовується для того, щоб опалювати приміщення або подавати гарячу воду, а багато з цього ще використовується для того, щоб забезпечувати чисту воду на басейни і так далі. Системи кожного разу розроблюються для того, щоб під кожен об'єкт розраховується окремо, тому що кожний об'єкт має свої певні завдання технічні, певні задачі, які ми маємо повирішувати. Що стосується представленого на фотографіях на презентації, це декілька об'єктів. Наприклад, у Польщі така система кавітаторів забезпечує гарячою водою і опаленням готель площею близько 4 тисяч квадратних метрів. І в цьому використовують вони ці кавітатори, тому що економлять приблизно в 10 разів електроенергії. Офіційно середній коефіцієнт, ви бачите, ефективності 1,36, але це якщо система кавітаторів використовується напряму. Якщо ми маємо систему, яка має баки-накопичувачі, теплообмінники і так далі, коефіцієнт ефективності дуже-дуже зростає. Ця система, ви вже бачили на відео, принцип, за яким працюють кавітатори, використовується ще інакшим чином для вирішення потреб, наприклад, сільського господарства. В Україні вже працює дві такі системи, які працюють на виготовлення біогумусу. Є система, яка використовується для приготування добрив після, от ви бачите, після каліфорнійського черв'я із відходів птахофабрик. Є багато що цікавого іншого. Що стосується басейнів, ви вже чули, в Кривому Розі, наприклад, працює басейн і сауна, які опалюються, які нагрівається, вода подається, очищується і так далі, і подається гаряча вода в систему, і все це забезпечує електричний насос в комплекті з системою кавітаційних теплогенераторів, який бере на себе аж 3000 кВт замість 40. Тобто система в сауні бере на себе стільки, скільки беруть два електричних чайники. Ну, цікаво ж, мабуть, так? Замість 40 кВт сплачувати за 3. А мати той самий ефект і по нагріву, і по температурі, і по якості води, тим не менше. Тому що дійсно люди навіть, вже можна туди возити екскурсії, бо власник каже, що не потрібно нічого робити з тою водою. За рахунок кавітаційних ефектів в нього чисто, в нього немає на стінках ніяких відкладень, він економить на хімії за очистки басейну і так далі. Ще одна система, яка не представлена була на відео, це вже більш нова розробка. Вона стосується автономних систем газопостачання і теплоенергозабезпечення. Це система, яка розроблена також в Україні, це універсальний газогенератор.
Це система, яка виробляє газ, який може бути використаний для побутових потреб, наприклад, для заведення в систему опалення, для колонок, для газових котлів і так далі. Бере він в якості для себе, в якості сировини майже будь-що. Використовується деревина, використовується буревугілля, використовується торф, використовуються відходи сільськогосподарські. Наприклад, такий дуже вдалий приклад є, коли… Ви знаєте, що таке стерня? Знаєте, так? Це те, що лишається на полях і те, що нікуди ніколи не використовується. Ну, тобто воно просто перегниває і все. Під Кривим Рогом зробили такий експеримент, зібрали ту стерню, запакували і робили експеримент, запускали той газогенератор на тій стерні. І абсолютно він її абсолютно переробляє в газ, який може бути використаний будь-яким чином, як звичайний природний газ, який ми маємо в наших системах в трубопроводах. Крім того, цей газогенератор видає, ну, такий, якщо хочете, приємний бонус, він видає ще конденсат, який є, ну, так звана тяжка фракція, це смоли. І ці смоли йдуть як пічне топливо, пічне паливо, вибачте, а якщо його там певним чином ще доочищувати, то воно взагалі може бути використане як дизельне паливо. А що стосується газогенераторів ще, вони можуть бути продуктом, тим газом, який виробляється. Якщо його заріджувати, то можна використовувати навіть як автомобільне паливо або якимось ще чином. Що стосується його там економічних, технічних показників, там багато всього треба вивчати, тому що там дуже багато всього цікавого і він видає дуже високу ефективність. Тут на слайдах є фотографії, це вже моделі, які діючі, які вже запущені, вони ще не мають промислового виробництва, це ще поки експериментальні моделі, але вони є, вони працюють, на них можна подивитися, вже є технічні результати їх використання, вже можна з ними ознайомитись. Ще одна таке завдання, яке собі ставить автор проєкту, тобто Володимир Біліков, він академік МАНЕП, і він дуже давно вже займається всіма цими технологіями. Він власник патенту, автор цих розробок. Він хоче, щоб в Україні все-таки лишалися молоді спеціалісти, які будуть розвивати нашу з вами економіку, будуть розвивати інновації. І одне з побажань, яке є і хочеться розвивати і робити, це такі експериментальні лабораторії, в яких може бути молоді дано можливість розвиватися, випробувати щось і робити розробки, розвиватися і надалі залишатися в Україні, і піднімати економіку України, і піднімати інновації в Україні. Щоб ми нарешті стали тією країною, якою можемо пишатися і ми, і наші молоді люди. Дякую за увагу. Все, що я могла втулити в той короткий час, який мені, на жаль, залишилось, і я вибачаю ще раз, я не є фахівцем з цих тем. Контакти Володимира Білікова ви бачите. Якщо кому цікаво ще більш глибоко вивчити інформацію, я маю його візитки, можу вам роздати, кому це цікаво, ви з ним зв'яжетесь, він буде в Україні наступного тижня. Можна буде зустрічатися, спілкуватися, з'ясовувати все, що вам буде цікаво, і йти далі по шляху розвитку. Дякую вам.